Люди, які потрапили в складні життєві обставини, потребують допомоги, але не завжди знають, де її можна знайти. Жертви домашнього насилля, переселенці, учасники АТО та їхні сім'ї, як ніхто, потребують підтримки. Необхідну кваліфіковану допомогу тепер можна отримати безкоштовно. У Хмельницькому для таких людей створений спеціальний інформаційно-консультативний центр. Ми знаємо, що ми зараз перебуваємо в стані війни, хто б що не говорив, в стані агресії. Приходять хлопці і дівчата з війни, і їм потрібна допомога. Друга категорія людей, на яку поки що взагалі в нашій державі не звертається зовсім ніякої уваги, це родини учасників АТО, і, зокрема, жінки, чиї чоловіки знаходяться в зоні перебування конфлікту військового. Тренінги, семінари, індивідуальна та групова підтримка із залученням кваліфікованих фахівців – ось основні форми допомоги для реабілітації таких осіб. Представниці і соціальних служб, і охорони здоров'я, і долучилися до реалізації нашого проєкту юридичні служби, зокрема безоплатна юридична допомога, і вже налагоджені контакти з лікарями, психологами, психотерапевтами. Психологи наголошують на необхідності повернення людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, до повноцінного ритму життя. Сьогодні дуже важливо не виділяти їх в окрему групу, як ділити суспільство на ми і вони, а навпаки важливо мати такий простір, де можна сприймати їх як частину суспільства, так і метою створення цього центру, зокрема кризового, і роботи з психотерапевтом є повернення в суспільство людини. Знайти підтримки чи поради у центрі можуть і жінки, які страждають від домашнього насильства. Для них тут облаштували спеціальну кімнату, у якій є все необхідне для кількаденного перебування людини, що зіштовхнулася з серйозними непорозуміннями в стінах власного помешкання. Людина, яка потрапляє в таку кризову ситуацію, в неї змінюється здатність приймати логічні рішення. Так, і саме цих 2-3 дні, можливо, будуть важливими для того, щоб скласти такий план дій на майбутнє. Вони мовчать про те, що їх вдома катують. Проблемою залишається те, що часто жінки, які страждають від домашніх знущань, замовчують це або й взагалі не визнають. Причини в тому, в яких сім'ях зростали ті люди, які потім моделюють також сім'ю в своєму житті, і якісь соціальні такі стигми, що там є, значить, сам винен, чи там є, значить, любить, так і часто жінки навіть не розуміють, що це є проявом насилля. Тому пам'ятайте, якщо ви потрапили у складну життєву ситуацію, не залишайтеся з цим один на один. Є люди, які готові підтримати і допомогти.